Більше сотні людей прийшли сьогодні до Кіровоградської обласної станції переливання крові, що по вулиці Преображенська, 88. Відреагував на заклик медиків, військових та влади Юрій Шаповалов. Кров чоловік здає не вперше. У мене кров рідка, у мене четверта отрицательна. Ну, так, такий потрібний чоловік, можна сказати. Треба здавати, треба допомагати нашим пацанам. Може, мені хтось допоможе, коли пойду туди. Протипоказ для донорства – вірусні інфекції, хронічні захворювання, захворювання шкіри та відсутність будь-якого органа. Тим, кому здоров'я дозволяє, радять відмовитись від вживання алкоголю на 48 годин, від жирної їжі та молочних продуктів на 24 години. Донорами можуть стати чоловіки та жінки від 18 до 60 років, вага яких понад 50 кілограмів. Ми определяємо групу резус, так? І потім донори здають кров, ми определяємо антитіла в сиворотці, в плазмі, в крові на ковід. І присутні вони чи відсутні. По нашим правилам, тату до року здавати не можна. Жителі Кіровоградщини активно долучились до здачі крові. Від ранку на станції черга. 30 людей вже стали донорами, ще 70 осіб чекали своєї черги. Решту охочих записують в резерв, їх викличуть за потребою, адже кров має термін придатності і зберігається не більше 35 днів. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини СІБІН.